Так, всім привіт. Дякую, що зібралися. Як відомо, з теми, яка на пошту прийшла сьогодні, поговоримо про serverless архітектуру. Загалом про еволюцію деплойменту, як це все відбувалося, чого ми прийшли до серверлесу, що загалом serverless зараз означає, які є загальні юзкейси використання serverless архітектури. Далі розкажу про фаст-провайдери, які є зараз на ринку. Ну і після того більш детально розглянемо амазонівську лямбду, так як вона зараз диктує моду в цьому всьому світі серверлесу. Після цього я покажу коротеньке демо, підсумок, і можна буде там питання обговорити, щось задати і так далі. Окей, тоді стартуємо. Все колись починалося з саме звичайного моноліту. Був моноліт, ваша джарка, варка, клієнт, реквестав якісь дані з нього, витягувались з бази, і це йому все поверталось. Це все було добре до того часу, доки не прийшло це все потреба скейлити, доки це не почало, не почало це все падати, і потрібно це все було менеджити. Того придумали таку штуку як load balancer і почали скейлити наш моноліт. Тепер у нас було декілька монолітів, в нас покращились non-functional метрики, але все рівно була проблема в тому, що наші сервери потрібно менеджити, коли щось паде, треба вночі вставати, якщо таке виходило в клієнта, піднімати, переконфігурювати, налаштовувати і так далі. Далі ми мігрували в мікросервісну архітектуру, воно трохи покращило ситуацію з утилізацією ресурсів, з плануванням цього, з скейлінгом, але тим не менше ми далі впиралися в такі штуки, як конфігурація аксесу до серверів наших, утилізація ресурсів, дуже часто ресурси простоювали. Найбільшою проблемою була проблема security, нам наші сервери потрібно було конфігурити security, дотримуватись полісі від клієнта і тому подібно. Потрібно було планувати capacity. Якщо ми ранимо на on-premise, що дуже рідко зараз є, але тим не менше, це взагалі дуже складна така історія, щоб все спланувати гарно. Якщо на клаудах, на інстансах, це теж досить складно, якщо в нас добре все не продумати, автоскейлінг і тому подібне. Далі всі наші машинки, якщо це якісь інстанси, потрібно було конфігурити, підтримувати завжди up-to-date, правильно наконфігурити всі патчі, security, як я вже згадував, і тому подібне. І ми вперлись в те, що завжди потрібно менеджити сервери. В будь-якому випадку дуже багато роботи падає на DevOps-команду, це все хендлити, це все підтримувати і так далі. Ну і дійшли з цього всього до серверлесу. Насправді serverless це є buzzword, але загалом воно ж означає те, що нам не потрібно ніякі менедження серверів. У нас немає серверів, які менеджуємо. У нас provisioning відбувається типу автоматично. Ми скейлимося так багато, як нам потрібно. Нам потрібно, не знаю, 3 computation в один момент, ми маємо 3. Потрібно через 10 секунд 1000, ми маємо 1000, потім через 5 хвилин нам нічого не потрібно, ми нічого не маємо. І в чому найкраща перевага, що утилізація ресурсів на рівні 100%. Тобто, якщо нічого не запущено, нічого не раниться, ми ні за що не платимо. Ну, відповідно, автоматично з'являються такі, як з коробки High Availability і Disaster Recovery. Оскільки ми заранили якусь лямбду, вона заранилась і стопанулась. Тобто ми не паримося тим, чи сервер нас буде піднятий, чи він стопанеться, чи він вернеться після того, як він впав і так далі. Коли ми говоримо про клауди, там є така градація підходів різних. Саме зліва я тут не показував, бо воно не вміщалося, це IaaS, інфраструктура як сервіс. Ми там майже все менеджуємо. І як доходимо до того, де ми менш менеджуємо, появляється в нас PaaS, платформа як сервіс, і SaaS. І між ними тепер вписався наш serverless, архітектура вписалась. Її ще поділяють на два типи, таку як PaaS, backend як сервіс і PaaS.
Бекенд – це фактично якийсь third-party сервіс, який ми використовуємо. Це може бути від Amazon, DynamoDB, бази, сюди ще включають S3 і так далі. Тобто ми нічого майже фактично не менеджуємо. І така популярна штука зараз як FAS, Function as a Service, тобто дозволяє нам заранити наш кастомний код на якомусь ефемерному контейнері. Більше нас нічого не хвилює. Загальні use case використання serverless. Досить такий common case – це побудова статичних вебсайтів є в світі. Ну, я вже знаю, досить багато готових прикладів, що повністю вебсайт побудований використанням serverless, тобто ми нічого не менеджуємо. І можна будувати більш комплексні аплікації. Також його використовують для бекенду, це побудова якогось сервісу, це якщо є бізнес B2B, бізнес to бізнес, наприклад, endpoint ми надаємо, або для мобільних девайсів ресурси провайдаємо. І зараз досить популярна тема як IoT, оскільки є багато маленьких девайсів, яким потрібно чуть-чуть щось процеснути і повернути дані. Тут лямбди вписуються просто на ура. І не завжди вони щось процесують. Коли не процесують, відповідно, ми ні за що не платимо. Далі є data processing, це real-time data, які для big data map reduce, для batch processing і тому подібне. І якщо ви вже чули, для Amazon Alexa, для цього девайсу, типу всі скіли, вони всі використовують лямбду, вони всі згруповані в їхньому репозиторії цих лямбд, відповідно, чим більше люди пишуть цих скілів, тим більше в них з'являється цих лямбд, і коли ми щось запитуємо, там, Alexa, скажи, яка буде сьогодні погода, то запускається, тригериться лямбда, вона звідкись витягує дані або в себе десь тримає, це вже я не знаю, ну і повертає відповідно результат. Ще можу приклад провести як написання чат-ботів. Звичайну логіку можу запхати туди. Переваги використання серверлесу. Ми можемо скейлитись просто скільки нам треба і без ніяких зупинок, типу швидко і без проблем. Ефективне використання ресурсів, ми не платимо за простої і тому подібне. Відповідно, у нас до цього зменшується операційний кост, робота девопсів зменшується і так далі. Ще можу додати тут, що ця вся, як сказати, двіжуха за серверлес почалася з Netflix. Вони придумали таке, як NovOps. Якраз NovOps, воно переросло типу, в серверлес, що потрібно займатися написанням коду, бізнес-логіки і якомога менше думати про менедження ресурсів і сервісів. Ну і, так як я вже згадував, ми фокусуємося повністю на бізнесі, а не на інфраструктурі. І security наше все заутсорсено. Так як це падає на якийсь наш провайдер, для прикладу Amazon, вони ці всі комплаєнси типу, підтримують, вони policy, ці всі проходять security, тести і так далі, типу ми вже цим не заморачуємося. І ціни досить ліберальні, і так як, наприклад, може бути стартап, і нам нема великого баджету, ми не можемо спланувати, який у нас буде баджет, нам треба вже і чуть-чуть, типу, то все підходить. Потім я ще про ціни більш детально наведу приклад. Ну і, звичайно, є свої недоліки. Так як це лямбди, якщо це про Amazon ми говоримо, запущені десь на вендорі якомусь, то у нас збільшується latency через networking latency і через старт цієї лямбди. Того при плануванні архітектури це потрібно враховувати. Так як ми повністю запускаємо це на якомусь вендорі, то ми відповідно получаємо vendor lock і vendor dependency. Для цього є вже фреймворки написані, які дозволяють типу, абстрагуватись від конкретного вендора, але тим не менше в кожного вендора є якісь свої constraints, ми вже їх не зможемо обійти або якісь workarounds робити. Далі така штука, як важко це все дебажити і в себе деплоїти на локалі і підтримувати, це теж треба собі мати на увазі. Ну і
Так, лямбди і ці всі штуки, вони досить такі маленькі атоміки, типу, то важко їх деплоїти і підтримувати цей continuous integration і delivery з цим всім. Тому це всі нюанси потрібно так би продумувати наперед, коли воно буде. Які зараз найбільш популярні фаст-провайдери? Це, як вже згадував я, амазонівська лямбда від Amazon Web Services. Вона підтримує Java, Node.js, підтримує Go, недавно додали, і .NET. Microsoft Azure, само собою, підтримує .NET. І в них є експериментальна підтримка, додали Java і Node.js, наскільки я пам'ятаю, точно вже не згадаю. І від IBM на Bluemix, IBM і є IBM Cloud Functions, теж побудований на базі Apache OpenVSC, дозволяє типу, запускати, ну, фактично, теж будь-які Java, .NET, Node.js і так далі. Ну і Google не хоче пасти задніх і інтродюснув свої Google Cloud Functions, проте зараз тільки в них є на JavaScript. Ну, якщо у вас вся інфраструктура на Kubernetes, то відповідно для Kubernetes теж є Kubeless фреймворк, що можна використовувати. На сьогодні дуже багато вже готових є тулзів, бібліотек для security, для continuous integration, які повністю побудовані, типу на серверлесі, багато платформ. Фактично можна буде якусь, якщо задача появляється, можна щось гуглити, шукати. Не бачу зараз резону проходитись по кожному якомусь айтему. Як насправді серверлес фаз працює? Як я вже згадував, це є базворд. Відповідно, все рівно є якісь сервери, які це все запускають і менеджують. Просто ми цим не займаємося, як клієнти. Я, для прикладу, взяв Apache OpenVSC. Це open source фреймворк, серверлес фреймворк. Він використовується на IBM, як я вже показував. Типу, в нього досить така цікава архітектура. І як я чув з презентації Amazon і Azure, ну, типу, вони не розшарили повністю всю свою архітектуру, але типу, загалом, типу, вона лягає на Apache OpenVSC. Тобто принцип роботи той самий. Спереді у нас йде Nginx, це він фактично як прокся наша, всіх наших реквестів, які будуть падати на нашу функцію. Далі є контролер, такий собі оркестратор з цього всього. Він получає дані з консула бази, це Key Value Storage, який тримає в собі всю інформацію про інвокерів, які, ну, які будуть запускати наш код. Також у нас є CouchDB, це JSON-база, яка якраз тримає в собі всю інформацію про наш код, про те, які тригери використовуються, які у нас інпути, які аутпути і так далі. Далі наш реквест через контролер попадає на стрімінг на Kafka, sorry, і попадає на інвокери. Інвокери собою являють фактично докер-контейнери, які запускають наш код. Тобто, якщо ми зробимо endpoint, який захоче, щоб щось процесував, то все через Nginx, через контролер і через Kafka попаде на докер, на цей на invoker. Invoker витягне, для прикладу, наш Hello World з CouchDB, проранить і результати запишуть CouchDB, і потім вже клієнту повернуться результати. І, як я вже казав, ми далі приходимо до лямбди. Вона досить багато чого переплітається з іншими сервісами від Azure, від IBM. Можна потім десь собі знайти табличку, порівнювати, бо в них час від часу міняється. Типу, я не провайдив ці дані, вони можуть бути неактуальні. Як лямбда взагалі тригериться? Є пару варіантів, я зараз приведу приклад. Перший – це будується API Gateway. API Gateway на Amazon – це REST Endpoint. І відповідно ми на цей REST Endpoint вказуємо, яку лямбду нам викликати. Для прикладу, тут вони провели, це я взяв з документації Amazon малюночки. Якщо юзер
апдейтує статус, це буде десь на телефоні або на веб-аплікусі, вона падає на цей endpoint. Цей endpoint, знаєш, він має викликати нашу лямбду. Лямбда викликається і робить процесінг. Ну, в нашому випадку вона послала notification в SNS-кюху. Другий варіант – це є використання через S3 Bucket. S3 Bucket, хто не знає, це storage, типу а-ля Dropbox на Амазоні. Ось тут вони провели приклад, що ми отримали якусь фотку, закинули її на S3. В цей момент S3 буде тригерити лямбду нашу. Наша лямбда буде ресайзити іміджі, щоб отримати різні типу малюночки. І якщо у нас відбудеться якийсь наплив юзерів, там, не знаю, 100 тисяч юзерів зразу зайде, у нас буде в паралелі запуститься зразу 1000 лямбд, вони поресайзують наші іміджі, і вони всі потушаться, і все. І типу, ми типу, не маємо ні за що переживати, і, ну, за те, що нам великі кости будуть, і чи нас сервери витримають нагрузку, чи ні. Далі Amazon ще підтримує тригер як в базі даних, в них є DynamoDB і фактично такий звичайний SQL тригер, який теж викликає нашу лямбду. От ми зробили insert в базу, insert цей івент, він викликав лямбду, і лямбда вже там щось далі зробила. Тут не привели приклад, що вони в Data Warehouse щось сторіє для аналітики дані. І, як я згадував, що IoT зараз дуже попіла, відповідно, дані, які стрімінга беруться з Кінезісу, з Кавки, вони теж можуть зразу викликати лямбду, лямбда щось може робити, наприклад, вдавати якісь дані, це може бути геолокаційні дані, або щось модифікувати в стрімінгових даних, ну і десь кудись їх далі провайдити. Відповідно, чим більше попадає даних, більше лямб стартує, менше даних, менше лямб стартує, і типу, і все кльово. І приклад, як побудувати загалом серверлес веб-сайт, статичний, ну, це навіть фактично не дуже статичний. Робимо якийсь S3 Bucket, на S3 Bucket будемо хостити наш фронтенд, типу, статичні дані. Далі будуємо API Gateway, це буде endpoint, який буде отримувати дані про погоду. От він викликає цю нашу лямбду, лямбда бере дані з бази або ще з якогось іншого провайдера, повертає через API Gateway на нашу сторінку. І фактично без жодного використання серверу ми можемо побудувати такий простенький веб-сайт. Так, тепер більш детально по технічних даних. Лямбда в меморі може бути від 128 МБ оперативки до 3 ГБ на екзекюшн. При запуску лямбди створюється ефемерний диск, це означає на 0.5 ГБ. Це означає те, що коли лямбда запускається, він створився, ми можемо собі щось туди записати чи там тримати якісь дані. Коли лямбда закінчить свій екзекюшн, цей диск дропнеться, типу він ніде не сториться. Ми можемо в паралелі запустити 1000 средів або 1000 процесів. Також, що дуже важливо, 5 хвилин – це максимальний екзекюшн одного реквеста на лямбду. Типу, якщо у нас буде процесінг відбуватися більше ніж 5 хвилин, то Amazon автоматично обрубає цей запуск лямбди. Ну і з іншої сторони, якщо вже потрібно більше ніж 5 хвилин, то тут явно лямбда щось не підходить під цю архітектуру і треба щось інше думати. Або доробити таски, або використовувати щось інакше. Payload request 6 МБ максимально. Ну я вже згадував, concurrent execution в лямбд теж може на 1000. Так, про ціни. Запуск гігабайт секунди коштує ось тако 0,4067 центів за кожний запуск. Що означає гігабайт секунду? От якщо ми виберемо оперативної пам'яті для нашої лямбди 1 гігабайт і процесінг буде 1 секунду, то це буде так коштувати. Якщо ми виберемо 512 МБ і буде процесінг 1 секунду, це буде в 2 рази менше. Ну, відповідно, якщо 2 гігабайти, то ціна буде в 2 рази більша. Так,
Це одна ціна, друга – це за реквести ми платимо. 2 цента за мільйон реквестів, тобто така циферка за один реквест. І кожного місяця Amazon надає безкоштовну кількість реквестів, це 1 мільйон реквестів, і надає безкоштовно 400 гігабайт секунд теж на місяць, типу фрітайр кожного місяця. Так що це досить так багато, що може погратися було з чимось, або навіть для якихось потреб. Так, ось приведу приклад. Для прикладу, у нас буде функція, яка буде потребувати десь до 512 МБ меморі, і ми будемо на місяць реквестати цю функцію 3 мільйони раз. І вона буде екзекютитись 1 секунду. Ось беремо 3 мільйони раз по 1 секунді, але у нас 512 МБ, тобто пів гігабайта в секунду, значить ми ділимо на 2. Получається 1,5 мільйона гігабайт в секунду на місяць, мінус 400 тисяч фрітайр наш, гігабайт секунду, і получається 1,1 мільйон гігабайт секунду. Множимо на цю циферку, яку я вже показував, і получається $18 в місяць, плюс 3 мільйони реквестів, мінус 1 мільйон фрішних реквестів, получаємо 2 мільйони на 0,2 цента 40 центів. Ну і загальна вартість вийде $18. Типу за 3 мільйони реквестів 1 секунда раніться і 512 МБ. Якщо є така задача, це досить такі ліберальні ціни, і не потрібно думати більше ні про що і менеджити. Далі така штука, коли будуємо нашу лямбду, ну, продумуємо, як вона буде працювати, потрібно зважати на те, що чим менше ресурсів ми виділимо на неї, це не означає, що вона буде дешевша. І будеш, ну, типу, економніше. От є приклад функції, яка рахує примітивні числа до менше мільйона, і якщо ми виділимо 128 МБ, вона ранилась 1,6 секунди, о, сорі, 11,6 секунд, і це коштувало там 2 цента, 2,5. Так само, якщо 256, то в два рази швидше майже, і ціна та сама. І відповідно, якщо ми гігабайт виділили, ціна фактично вийшла та сама, ті ж 2,5 цента. Але процесінг був десь в рази швидше. Тут 11,6 секунд, тут 1,4 секунди. Так що можна з цим експериментувати і знайти найбільш оптимальний варіант для себе. Що по ціні, що по часу. Та, лямбда, вона вміє багатопоточність. Якщо ми виділимо менше, ніж 1,8 ГБ, це буде один CPU. Якщо більше 1,8 ГБ, це буде мультікор. Це корисно використовувати, якщо у нас є якийсь input-output workload, типу якісь калькуляції, або паралельні записи в ту же якусь базу, або upload десь файлів з одної лямбди. Так що це собі треба мати на увазі. І досить важлива тема, як для всього фаз, не тільки на Амазоні, а загалом, це cold warm start problem. Пам'ятаєте, я вам показував за цю всю архітектуру. Sorry. Доки наш код запуститься, він має пройти оці всі степи. Через сюди engine request, через контролер, через Kafka. З консоли ми маємо отримати дані, які в нас доступні інвокери. З CouchDB ми маємо стягнути наш код, підготувати контейнер, підготувати наш runtime і запустити, і записати дані назад CouchDB. Оця вся штука, оцей весь флоу називається cold start. Виключили код, запустили наш контейнер, підготували runtime, відбувся cold start. Далі, відповідно, ми стартанули наш код, він екзекютнувся, і оце все відбувається warm start. Щоб такого не було, для цього це відбувається десь. Amazon тримає до 15, ну 10-15 хвилин, немає точних цифр, вони не надають в наш контейнер в гарячому стані. Тобто він його просто дійшло до цього стану, до cold start прийшов, ми запустили, запустився наш код, і Amazon він не вбиває контейнер, він просто кладе його на паузу. І якщо протягом 10-15 хвилин ми ще раз викличемо нашу лямбду, то він банально контейнер забере з паузи і запустить наш код. Тобто не буде відбуватися оця вся штука. Якщо нам cold start, він може десь
займати різний час, там від 1 секунди, бувало, що я і попадав до 15 секунд. Warm start, там мілісекунди, типу, це старт контейнера, екзекюшн нашого коду. Навіть не старт контейнера, а резюм його стану. Як з цим боротися? Можна, це називається прогрівати лямбду, наприклад, кожних 10 хвилин викликати лямбду, і це дозволить робити те, що Amazon її просто не буде вбивати, контейнер буде тримати його завжди, ну, в паузнутому стані, якщо це для нас важливо. Якщо нас не важливо, то ми можемо, ну, цим не займатися. Далі, якщо в нас появляється багато дрібних функцій, це все важко менеджити, викликати з одної функції іншу і так далі. На Amazon придумали таку штуку як Step Functions. Це фактично State Machine, який дозволяє з одної функції викликати іншу функцію. При цьому можна робити різні кондішени, типу розгалуження, можна паралельні екзекюшени і так далі. Це є все красиво зроблено UI-но, типу можна прийти, просто собі пересовувати, і зразу візуально весь флоу буде видно. Це одна штука. Друга штука, якщо не використовувати step function, а кожну окрему функцію викликати і передавати дані на іншу функцію, то у нас буде стартувати для кожної функції окремий контейнер. І дані будуть через нетворкінг передавати з одного контейнера на інший. Відповідно, навіть вони мають до нас вернутися назад і потім назад передатись на інший контейнер. Якщо це буде step function, це буде все стартанути в одному контейнері і буде набагато швидше. Це теж треба враховувати. Далі, я коли на початку згадував, що лямбди, ну, серверлес загалом важко дебажити, на Амазоні додали таку штуку як AWS Sam Local. Вона дозволяє імітувати роботу лямбди, типу, на локалі. Ми можемо імітувати якісь тригери, це, наприклад, S3 event або API Gateway event. Ми можемо інвокувати наші функції з якимось різним, ну, з іншими івентами. Можемо свій темпліт валідувати, дебажити це. І так далі. У нас на локалі буде стартувати докер, який буде це все ранити. Але в чому проблема, що все рівно на 100% реплікації не буде того, що десь в себе там Amazon запускає або тому подібне. То це теж треба зважати на це. Що зараз є в Java світі? Суто для FAS, це є serverless framework. Він дозволяє задеплоїти Java аплікації на різні провайдери. Це якби абстракція над нашою фасом. Ми раз написали, можемо потім використовувати на Amazon лямбди, на Ажурі, на клаудах. Інша штука є така, як AWS Serverless Java Container. Він дозволяє вже врапнути наші готові аплікації, якщо це є Spring Boot або якийсь Jersey чи Spark. Це просто врапуємо нашу аплікацію, і типу воно робить для нас готовий серверлес, типу якийсь додаток, який ми вже можемо використовувати десь на Амазоні. І від Spring і Spring Cloud Function вони промовтують використання, типу, написання бізнес-логіки через повністю через функції. Так. І далі я розпокажу маленьке демо, як це все можна легко зробити. Як це швидко робиться, загалом бізнес-кейс буде такий, що нам потрібно зробити ресурс, який буде архівувати файли, і зразу для нас повинен бути endpoint, який буде повертати список цих файлів. От звідки в нас аплодиться файл, я покажу це, звичайно, з AWS консолі, але це може бути будь-звідки, звідки ми там вже наконфігуримо, чи з девайсу, чи з якогось веб-ресурсу, чи з аплікух і так далі. Попаде він на бакет, в цьому бакеті, ну, будуть сторитись наші файли. Коли файл буде попадати на бакет, він буде тригерити нашу лямбду. Наша лямбда на Java написана буде архівувати цей файлик і аплодити в інший бакет, де є ці всі zip-файли. Далі клієнт, який буде заходити через доступний йому endpoint, який буде на API Gateway,
буде викликати іншу лямбду, і ця лямбда буде вичитувати список архівів з нашого бакету і повертати йому JSON-формат. Я створив дві аплікації, це звичайні мейвенівські аплікації, використовуючи Amazon SDK. Entry point – це має бути хендлер, який ми потім будемо вказувати, коли він на самій AWS-консолі, і йому приходить S3-event. В цьому івенті ми можемо знати, який бакет прийшов, і який ключ, типу файлик. З цього всього ми це все знали. Це конфігурація самого клієнта. Це я на локалі його тестував, це буде на Амазоні. І відповідно з цього S3-файлика ми витягнемо контент-стрім і його просто зазіпуємо і положимо на наш бакет, цей інший, другий, що я. Цей бакет від zip. І дамо йому ще доступ до public read, щоб коли через API Gateway ми викликали, він мав доступ, ця лямбда мала доступ прочитати всіх файлів, інакше по дефолту немає доступу на паблік. І все. Так, це перша аплікація. А друга аплікація теж є entry point my handler, а тут ніякого івенту не приходить. Ми просто получаємо список всіх файлів з другого бакету і додаємо їх в ліст, в арейліст і повертаємо теж на бекенд. Серіалізацією цим всім займається амазонський SDK, нам не потрібно робити. Ми йому віддаємо об'єкт, далі він все робить за нас. Нам не потрібно це все продумувати, як серіалізувати і десерілізувати об'єкти. Так, можна збілдити аплікацію. І архайв наш. Так, той час. Це один бакет. Називається ITTOX, бо я на ITTOX розказував, то я вже не перейменовував. І другий бакет, куди будуть наші готові дані попадати. Ой-ой, як це забрати. Лямбди в нас поки що нічого не було створено, і API Gateway я потім прийду. Окей, створюємо, заходимо в функції, розділ, створюємо нову функцію. Можна створити вже з якихось темплітів, але я створю з нуля. Назвемо її Archiver. Runtime вибрати можна, як я вже згадував, .NET. Двох версій Go недавно додали, Java 8, ноди різної версії і Python. Я забув задати. Java 8 і конфігурацію ролі і security я зараз не буду показувати. Я вже налаштував перед цим готову типу ролі, яка має доступ до S3, до Lambda і до API Gateway. Це трошки довше би було. Окей, коли ми створили нашу функцію, ми попадаємо на панель керування цією функцією. Перше, що ми бачимо, це тригери. Тригери якраз івенти, які будуть викликати нашу лямбду. Це є API Gateway від Amazon IoT, Alexa скіли, Smart Home, CloudFront, якщо CDN щось буде, коміти від Amazon і так далі. DynamoDB це цікаво, що база, коли, як я показував, івент в базу insert чи update, може викликати лямбду і стрімінгу, а дайте Kinesis. Так, нас цікавить S3 bucket. Так, тепер ми йдемо конфігурити наш бакет ITTOX. Івент будь-який, put, post і так далі. Це все лишаємо, додаємо івент. Окей. Ладно. Треба дропнути бакет, бо я... Я його використовував вже і воно... ITTOX.
не можна створювати один бакет на різні івенти, ну, на різні лямбди. Тобто, коли попадає в бакет щось, ми повинні. Тільки один бакет може викликати одну лямбду, типу бакет не може викликати декілька лямбд. Стрейт, такс і додати. Окей, так, зберегло. Далі. У нас є івент за стрей, який буде викликати нашу лямбду. Тепер треба задеплоїти саму лямбду. Архайвер. Так, пекедж наш збілдився. Відповідно, можна його задеплоїти. Можна задеплоїти як файликом. А коли в продакшені буде дуже багато лямбд, можна робити, що файли застрий. Типу буде вибрати який бакет, і воно буде з нього аплодити, щоб це вручну не робити. Так, itdox, archiver, target. Ще йде джарка всіма депенденсями. Java 8 runtime. І треба задати наш хендлер, вхідну точку. Package, і клас, і метод. Окей. І метод myHandler. Так, що тут далі є? Можемо конфігурити environment variable, якщо нам буде потрібно для різних, наприклад, stage, prod і так далі. Або інші конфіги. Можна конфігурити таги, щоб легше можна було шукати якусь інформацію по Амазоні. Роль ми задали, коли конфігурили. І це ще й згадував memory. Від 128 до 3 ГБ. Я не бачу. Байдуже скільки. Я перепрошую, можна питання, Руслан? Так, так. Ти казав, там шейди, типа, включаєш, що, а вибрав звичайний джар. Уже там в енвайрменті все буде, правильно? Тому що буде підніматися, якби, джао-машина, на самому Амазоні, так? Тобто нам би, якби, шейдед нам, в принципі, не потрібен. Ні, це насправді шейдед, просто бачиш назва. Воно мені дві джарки зробило. А, окей, сорі. Це той самий файлик, я його просто... щоб без шейдет. Та memory, timeout, ну, хвилина пропустимо. Concurrency, ми нічого не резервуємо, типу 1000 і так далі. Окей, можна це все зберігати. Воно аплодиться за той час. За той час створимо нову лямбду, яка буде якийсь лістер. Теж Java, наша роль. І event trigger ми ніяк і не будемо задавати. Потім покажу чому, того що ми прийдемо з іншої сторони. Ми будемо конфігурити API Gateway і з нього задамо яку лямбду використовувати. Так, тут так само org home. Handler, Java 8, і вибираємо Lister, так, час, ну, все, по дефолту, зберігаємо. Так, що, наша лямбда збереглась, окей, так, ця ще аплодиться. Дан-дан-дан. Та як оця лямбда готова, яка архівує, йдемо в наш бакет itdox і аплодимо файлики. Я створив 10 пустих файликів, для прикладу, просто нам було більше. І робимо upload. Коли відбувається upload одного файлу, відбувається тригер з стрій івентом на нашу лямбду архайвер. І вона архівує і записує в itdox ready. По ідеї тут, о, появилися наші всі 10 файликів зазіпованих. Я файлики якісь великі не давав, бо то я через Wi-Fi, і воно може ще й так довго працює. Так, друга лямбда наша збереглась. Заходимо на API Gateway. Створюємо нове API. Назовемо його демо. І додамо новий метод.
Plus там get. Цей get метод може викликати якийсь HTTP або щось замокане і так далі. Ну, нас цікавить лямбда. І лямбда наша, вона тут випадається, буде лістер. Тобто, коли ми викличемо get метод на руті, викличеться наша лямбда з цією назвою, і вона щось буде робити. Так, до моєї permission. Окей. І можна це все деплоїти. Так, ну задеплоїли, дали нам нашу публічну URL. Тепер я перехожу на неї. І бачите, перший раз трохи, ну, часу йде до секунд 5-10, бо лямбда відбувається холодний старт лямбди. Коли він відбувся, все good, повернуло список наших zip-файлів, які є... Там займу, він зараз його навіть викачило. Коли тепер другий раз я викликаю, бачите, воно вже мілісекунди. Це все через те, що вже йде, як це, warm start. Типу, докер, той імідж, він паузнутий був і досить швидко відбувається. Так, далі така штука, я коли показував код, мене вже минулий раз питали за system out println. Само собою можна наконфігурити логи, і логер якийсь, чи log4j, чи тому подібне, і він все буде красиво логувати. Але також можна використовувати system out println, і все, що йде в консоль, воно все падає на CloudWatch логи, які можна десь далі стрімати на Elasticsearch, чи куди, чи там на Greylog і тому подібне. Так, і зразу на цій панельці можна побачити моніторинг відкрити. Ось, добре, тут більше я запускав. О, бачите, перший раз duration. Це десь перший раз максимум було 8,5 секунд. Тобто лямбда прогрівалась, стартувала з cold start. Далі мінімум був 75 мілісекунд. В середньому вийшла секунда. Тобто всі решта рази воно було досить швидко. Далі повільно. Запустилося 10 разів. 10 лямбд. Це через те, що в нас є тут 10 файликів. А, ні, сорі, це лістер. Це я просто 10 разів обновив його. Ось тут. А це архіватор. О, архіватор. Він теж запустився якраз 10 разів, бо було 10 файликів. Так. Окей. Так, по цьому все. Ну і summary чого? Serverless, тому що це зменшить кост, якщо добре все прорахувати, і воно вам підходить. Воно зменшить час на maintenance, не буде такого оверхеду на maintenance. Потрібно менше DevOps роботи. Далі великий плюс, не потрібно планувати capacity, оскільки, типу, коли в нас спайки будуть, ну, ми за них не маємо переживати, бо скільки треба лямб, скільки стартане. І відповідно до цього всього зменшується час доставки софта на маркет і швидші релізи, і відповідно всі більш щасливі. Це все. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, буду радий відповісти. Алло, привіт, мене слышно? Так, привіт, чути. Спасибо за доклад. Да, є вопрос. У нас от происходит провижение в лямбда этих всех в одном регионе, да, как я понял? Да. А есть какая-то функция, допустим, чтобы у нас сразу провижининг лямбд выполнялся в нескольких регионах, ну, хотя мы создавали по сути только в одном, но провижининг делался на несколько регионов. Ты имеешь на увазе автоматически? Не отдельно, в каждом, да, регионе, а автоматически. Коли ми, ну, деплоїмо саму лямбду, ми задаємо який регіон. І тоді це вже залежить від того, як ми її будемо деплоїти. Ну, тобто, якщо це якийсь Jenkins, який використовує API самого Амазону, там треба буде задати різні регіони. А щоб це було автоматично, я найчасто скажу, не чув. Окей. І второй вопрос ще. У нас, як результат, возвращається, ну, некоторая сущность, да, нами определенная, потом, которая конвертируется в тело ответа.
Можно ли как-то, кроме как в API Gateway, задавать какие-то хидеры в ответ, статус-коды и так далее, непосредственно из Java Lambda? Так, можна. Я повертав просто респон через API Gateway, воно робило JSON, але можна повертати щось типу як HTTP response. Ну, типу, як ти кажеш, header, код і так далі. Ну, проставляється, я... да? Окей, так, я не робив таке, але я бачу приклад, що є таке. Окей, ще може бути якісь питання? Так, є одне. По-перше, Ярослав, дякую за цікаву презентацію та круте демо. І я маю таке запитання. В Amazon є така досить корисна можливість версіонувати лямбди. Це коли одна лямбда зберігається на Amazon одночасно в багатьох різних версіях. І в нас є можливість запустити будь-яку з існуючих версій нашої лямбди. І я хотів би запитати, можливо, хтось знає, чи існують якісь ліміти взагалі на кількість версій для однієї лямбди? Ой, скажу чесно, я за ліміти не цікавився. Дякую. Бо амазонівська документація теж мовчить з цього приводу, тому вирішив запитати. Чесно, не стикався, не доходив, але... Загуглити. А, це таке аж, може, поняв. Дякую. У мене є таке питання. Наскільки я розумію, це даний підхід позиціонується як заміна до класичної клієнт-серверної архітектури. А наскільки воно фітається, оця заміна такого підходу? Я чув такі думки, що там використання лямбд такої serverless архітектури, воно взагалі дуже класно підходить під якісь там під якісь джоби, які мають виконуватись, але не для деплоєння там функціональних якихось там аплікацій, там, чи як колись було цілих варок. Ну, як то кажуть, так як це лямбди вже прийшли в той світ, коли це вже в основному вже все є готове, то відповідно люди в більшості випадків просто мігрують якийсь функціонал, а не заново пишуть. То найкраще лямбди вписується якраз у цю всю штуку, що виділити, виокремити ті юніти, які підпадають під цей процесінг, типу маленькі процесінг юніти, які собі окремо будуть лежати. Типу. Ну, повністю перевести всю архітектуру на серверлес існуючий, я вважаю, це складно і не завжди доцільно. Бо якщо буде задача банальна, яка виконується 10 хвилин, це або її дробити треба, або так далі. Але кажу, я знаю приклади, що повністю будували веб-ресурси на серверлес. Так що це... Треба завжди прораховувати добрий кост наперед, чи дійсно воно вийде добре. І треба пам'ятати про ці ліміти, про cold start, warm start, і так далі. І обмеження 3 гігабайти на одну лямбду. Чи воно вписується, чи не вписується. Ну, я вважаю, що найкраще це робити якийсь так, як було ресурс, і такі маленькі задачі, як ти згадував, там крон, джоби, які щось мають процеснути і так далі. Або задачі, які можуть мати спайки, і потім падіння, то типу найкраще їх винести десь в серверлес, якщо вони підходять. Окей, дякую за відповідь. Що? А в цих 5 хвилин в ліміт входить чи цей cold start? Чи це саме виконання твоєї функції? Входить, так. Тобто, ну, якщо ти десь на межі і ти перший раз стартуєш, то може бути таке, що юзер не отримає респонс? На межі? Типу... Ну, якраз... там 4 секунди, чи скільки там, 4 хвилини і там 55 секунд, так? І так, перший раз може не отримати респонс. Так, якщо так все чітко, то це правда. Ну, бачиш, отут по метриках перший запуск був 8 секунд. 8,5 секунди, ну і воно все попало в цей загальний процесінг час. Окей. І ще така штука payment, я забув сказати, за кожних 100 мілісекунд. Типу закруглюється до 100 мілісекунд.
А еще вопрос насчет вот cold start, как раз когда у нас растет нагрузка, нам нужно больше лямбд. У нас же поднимаются новые контейнеры, они проходят cold start перед тем, как попадут в работу, или же они уже при обслуживании входящего реквеста, да, да, как вот в нашем случае, будет на них произведен cold start и будет задержка. Ты маєш на увазі, якщо в паралелі багато зразу стартує? Ну так, да, у нас якби виросла нагрузка, нам піднімаються нові обробітчики. Та-та-та, я зрозумів. Amazon офіційної, ну, відповіді немає десь документації, але я бачив колись хтось статтю таку прикольно робив, що тестували, запускали 10 в паралелі лямбд і міряли оцей час, який першого запуску і подальших. То відповідно, якщо вони перших 10 стартанули, то відбулося 10 холодних стартів, видно було по часу, що там десь в межах 10 секунд. Потім всі решта по 10 були, типу, ці warm start. Тобто так, коли перших зразу йдуть паралельні і ще не готовий ніякий контейнер, то вони всі будуть холодні старти. Окей, спасибо. І ще про ключі запуску для GVM. Є ли можливість передавати щось? Так, ось тут ось конфігурація. А, для самої віртуальної машини? Ну, типу, є environment. А, для віртуальної. Не пробував, не бачив. Не можу сказати точно. Але я сумніваюся, що щось можна буде тюнити. Спасибо. У мене таке питання. Та, звичайно, дякую за презентацію. Прикольно, да, було такі висвітлені моменти. І ти казав про виконання функцій послідовно. Тобто, там була ти на презентації слайд. Та-та-та-та. Тобто, це, щоб, наприклад, позбутися постійних холодних стартів, ми можемо просто туди ж інвокнути виклики інших функцій, лямбда функцій, які ми маємо, вже мається на увазі в коді, правильно, я так зрозумів? Чи це є... ну, тобто ми зробили там 2-3 деплої лямбда функцій, ну, тобто 2-3 окремі лямбда функції, і потім ми можемо викликати їх, це, я так розумію, вони в коді, ми можемо їх викликати окремо, чи вони можна побудувати, як ти казав, перетягувати там елементи, що за чим, типу, має бути виконано? Ні. Ну дивись, воно не з коду виклик. Якраз в цьому вся перевага цього step function, що це будується темпліт, cloud formation темпліт такий на Амазоні. І він, типу, сам хендлеє. Оце якраз на UI ці ми перетягуємо, і виклик з одної лямбди на другу відбувається, типу, самим Амазоном. Ми з коду нічого не робимо. У нас в коді буде як одна лямбда, як була, так і лишиться по-старому. Типу, в цьому і вся перевага, що якщо це буде робити step function, то воно буде все в одному автоматичному контейнері і буде набагато швидше. Бо якщо ми з одної лямбди, з цієї викличемо, наприклад, другу лямбду, то буде весь flow через networking, типу дані будуть передаватись там до нас, в нашу лямбду, і знову через оцю всю прослойку передаватись на іншу лямбду. То цю штуку можна використовувати для того, щоб робити важкі операції, та на маленькі, щоб кожна лямбда виконувала щось маленьке, і в загальному цей в кінці результат був то, що тобі потрібно. Та. Наприклад, я не знаю, тут просто абстрактні стани, але можна там юзер, перевірка його кредів, якщо далі витягування якоїсь інформації про нього, далі в паралелі ще якісь процесінги і там повернення загальної інфи про юзера. А, тобто ти можеш наконфігурувати в себе, типу, що буде відправлятись на кожному з ендпоінтів, ну, грубо кажучи, в лямбда функції, і їх виставити в певному порядку, да? Тобто вийшла там first state, да? Там щось зробила, там, наприклад, не знаю, аутентифікацію, да? Потім наступна буде лямбда функція виконуватись на основі отриманих даних від first state, наступну функцію, ну і так далі, ти можеш собі зорганізувати flow, де ці всі дані будуть процесатись і проходити кожну із твоїх лямбда функцій, яка відповідає за окрему якусь дію, правильно? Так, все вірно. Кожна супер. Типу лямбда очікує якісь інпути і дає якісь аутпути і так далі наступна. І ти на основі аутпутів ти далі просто закидуєш наступний попередній аутпут, наступний в наступний інпут, ну і так далі. Так, це все конфігуруєш. Ясно, дякую.
Але чи правильно я розумію, вони не передають output від одної, йде зразу на input другої. Тобто це використовується або база даних, або S3, або ще якась інша штука, де ці проміжні стейти зберігаються. Якраз коли через step function, тоді вони передають один одному. В цьому вся перевага. А от якщо самому це робити, то прийдеться або через нетворкінг, ну, типу, а-ля витягувати дані або і комусь передавати далі вручну. А через step function це вони самі це все роблять. Круто. Ну, це типу на основі обсервера, типу, да, як point-to-point. Він сразу там згенерував відповідь, переслав цю відповідь, і сразу наступна, що стоїть в степі функція, підхватила цю відповідь і далі, ну, працює з цими даними, які отримав. Так. Дякую. Прошу.